На Сатурні вкрали двигуна, вкрали кабеля, але вкрали їх ще поза торік. Торік цілий рік він не працював. Підприємець, в принципі, оренду сплочує. Те, що не використовується, ну, мабуть, йому вигідно поки що, але ну, про списання того атракціону мова поки що не йде. І навіть після того, як договір оренди закінчується, він має передати атракціони в справжньому стані.